Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 7 листопада. У студії працює Олександра Балох. Мої колеги сьогодні приготували для вас такі матеріали. Життя в полоні. Колишній політв'язень ділиться страшними історіями. Осінній призов – поповнення лав Збройних сил України. Родзинка міста. Що буде з ужгородськими сакурами? Знання мови. У Закарпатській обласній дитячій лікарні вдосконалюють англійську. Потребують реабілітації. На Закарпатті запрацював притулок для хижих птахів. Україна успішно випробувала дефіцитні боєприпаси, вироблені на українських підприємствах. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. Цитую, це дуже важлива тема для зміцнення обороноздатності країни. Її актуальність значно зросла після того, як було знищено два наших потужних арсенали. За словами Турчинова, випробували найдефіцитнішу групу боєприпасів, а саме снаряди калібру 152 мм, гранати для АГС і 60-міліметрові міни для нових українських мінометів, які вже поставлені на озброєння Збройних сил України. Секретар Ради нацбезпеки зазначив, що після проведення найближчим часом державних випробувань та прийняття на озброєння цих боєприпасів розпочнеться їхнє серійне виробництво. Мовна стаття закону про освіту не скорочує, а навпаки розширює права національних меншин, заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі послам держав-союзниць, включно із представником Угорщини. Гриневич також наголосила, що мовна реформа у рамках закону про освіту – це питання національної безпеки. Створення територій, де не функціонує державна мова, які фактично відокремлюються, бо користуються іншою мовою – це загроза для територіальної цілісності. Ми маємо дуже гіркий досвід незаконної анексії Криму, де була лише одна українська школа, а все решта – російські школи і цілком гомогенне функціонування російської мови, заявила міністр освіти і науки України. 9 листопада в Україні відзначатимуть День працівників культури. Ці люди, попри мінімальні заробітні плати, залишаються відданими своїй справі та покликанню. Завдяки щоденній кропіткій роботі працівників цієї сфери, викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи, шкіл мистецтв, вдається зберігати основи духовності, що надзвичайно важливо у наш час. Тому ставлення до працівників культури – це індикатор суспільного благополуччя. Культурні діячі у Мукачеві наразі отримують заробітні плати на рівні мінімальних. Із нагоди їхнього професійного свята міська влада пообіцяла виділити для 190 працівників культури та техпрацівників премію у розмірі 2,5 тисяч гривень. З огляду на доходи міського бюджету вимагаємо працівникам культури та техпрацівникам виділити премію у розмірі 6 400 гривень, аби вони принаймні у своє свято відчули справжнє піклування та повагу до них. А також нагадаємо міській владі про те, що потрібно звертати увагу не тільки на діючих працівників сфери культури, а й на ветеранів та пенсіонерів цієї галузі, які свого часу доклали багато зусиль для розвитку та збереження духовності у Мукачеві. Мукачевський осередок Радикальної партії щиро вітає усіх, хто причетний до розвитку культури та мистецтва з професійним святом, і звертає увагу міської влади на належне ставлення до людей, які віддані своїй справі та насправді працюють на розвиток міста. З повагою, голова Мукачевського осередку Радикальної партії Ляшка Володимир Шубець. Кінець цитати. Колишні винрадгоспи Закарпаття знаходяться у жахливому стані, однак дозволу на їхню приватизацію, а відтак і відродження Київ не дає. Про це заявив голова ОДА Геннадій Москаль. Колишні винрадгоспи, які могли б виробляти чудову продукцію і перетворити Закарпаття на виноробну столицю України, стоять. Їхні землі не оброблюються, знамениті підвали пустують, бочки розсохлися, а застаріла техніка описана виконавчою службою за борги. Ще у 2015 році Москаль ініціював підготовку законопроекту про виключення колишніх винрадгоспів із переліку об'єктів, які мають стратегічне значення і не підлягають приватизації. Прихід інвесторів зможе відродити виноробну галузь, створити велику кількість робочих місць і наповнити бюджети додатковими коштами. Народні депутати від Закарпаття зареєстрували законопроект, однак він не подається на розгляд через спротив Міністерства аграрної політики. Війна, що триває на сході нашої країни і забирає сотні життів щороку, триває не лише на фронті. Там принаймні є зброя, щоб хоч якось себе захистити. Але як жити в полоні і щодня чекати моменту, коли бажальний кат увійде в камеру і почне знущатися? Вже краще смерть.
Думка, яка, напевно, промайне у голові кожного, хто опиняється в такій ситуації. Проте є люди, які виживають навіть після такого пекла. Юрій Яценко – один із них. Цими днями колишній політв'язень побував у Тячеві. Історію свого перебування у полоні ділився із моїми колегами. Тому далі детальніше. Юрій Яценко – волонтер медичної служби на Майдані, заарештований у Російській Федерації ще у 2014 році. Оскільки хлопець був палким прихильником Революції Гідності, то про причини свого затримання здогадався відразу. Там мене затримали спецслужби ФСБ. Моя поїздка була робоча, приватна, і мене затримали, оскільки я був активістом Євромайдану. Далі вимагали від мене співпрацю, щоб я на камеру казав, що начебто мене прислала Україна вести антиросійську диверсійну діяльність, за це пропонувались гроші. Після того, як я відмовився, розпочались катування, і моя справа стала дуже публічною. Щоб вижити, чоловік наважився на найскладніше. Спробував порізати собі вени та розпоров живіт. Це був єдиний вихід, щоб припинити катування, каже Юрій. Воно їх трошки освіжило, і тим самим моя історія стала скандальною. Юрій Яценко став першим політв'язнем, якого звільнили з Російської Федерації. Тепер чоловік – радник міністра закордонних справ України і працює над звільненням інших українських політичних в'язнів у Росії. А ще він став героєм стрічки «Сильні духом» кінорежисера і вченого юриста В'ячеслава Бігуна, який родом із Закарпаття. Задача в тому, щоб художніми засобами передати драму Юрія Яценка, звільненого політв'язня українського, і дати глядачу відчуття того, що пережив він, і, можливо, переживають всі політв'язні, які там знаходяться. Наші люди працюють на заробітках дуже часто і в Росії, то таке може трапитися будь-ким, тому що люди зараз можуть викрадатися з території України, ще десь буде затриманими на території інших держав. Тому треба бути готовим до цього. На зустрічі з жителями Тячева, що пройшла цими днями, вже продемонстрували деякі кадри з фільму. Присутні просто вражені, зізнаються, що дуже важко емоційно переживати разом з головним героєм ті моменти катувань та знущань. Але разом з тим про такі події та таких людей треба знати. Це виховує патріотизм і відчуття відповідальності за те, що ми перебуваємо за кордоном, так, і ми хочемо, щоб наші права за кордоном не порушувались. Побачити саме як насправді відбувається ситуація у в'язниці, доля людини, яка поселилася в готель, і що далі сталося з нею, це було занадто страшно і словами не можна навіть передати. Ми молоде підростаюче покоління, яке потребує якнайбільше такої інформації. Наразі фільм перебуває на етапі зйомки. Точну дату виходу поки називати зарано. І режисер не виключає можливості, що це буде багатосерійний фільм. Все залежить від сприйняття глядачем. В Україні триває осінній призов. Сьогодні, 7 листопада, у Мукачівському об'єднаному військовому комісаріаті до Збройних сил нашої країни відправили юнаків на строкову службу. Скільки триватиме призов, з якими труднощами зіштовхуються під час нього комісари та з якими настроями віддавати обов'язок їдуть хлопці – дивіться у наступному сюжеті. 7 листопада в Мукачівському об'єднаному військовому комісаріаті відбулася відправка призовників на строкову службу до лав Збройних сил України. На даний час сьогодні ми відправили 10 чоловік. Сьогодні потрібно, згідно наряду обласного військового комісаріату, нам завершити поставку до Збройних сил України. Тобто усі хлопці будуть призначені в команди, які будуть йти на укомплектування Збройних сил України. Перша відправка осіннього призову відбулася ще 5 жовтня. На листопад заплановані ще дві. Труднощі, в першу чергу, зараз от на даний час, це те, що дуже велика кількість призовників не з'являється по повісткам. Тобто повісток відправлено вже більше 2000, але хлопці просто не з'являються. А потім, коли починаються вже розшукові заходи, люди це сприймають як ущемлення їх прав. Хоча свої обов'язки як громадяни України вони не виконують. З усіма призовниками проводять інструктаж та розповідають, що їх чекає в армії. Про їхнє майбутнє, про обов'язок служити як громадянина України, про захист своєї держави. Ну і про відповідальність, яку вони несуть перед своїми батьками. Самі ж призовники кажуть, до служби в армії готові.
Мама прийшла нього проводжати брат, квітка. З настроєм файно їду. Все добре. Мене мама, тато, друг прийшов проводжати, братик менший. І все, так хлопців проводжати вже. Мужність по-любому, я знаю, силу волі, дух, бойовий дух. Побажати успіхів у майбутній службі справжньої армійської дружби та сумлінного виконання свого обов'язку прийшли батьки. Знаєте, який настрій, як мама себе почуває, але думаю, що все буде добре. Ну, він такий сильний, витрималий, думаю, що справиться своїми обов'язками в армії і буде все добре. Період служби – 18 місяців, за винятком військово-морських сил. Там служать 2 роки, а юнаки з вищою освітою будуть служити впродовж року. Завершиться осінній призов 30 листопада. Муковісцидоз – генетичне захворювання, яке вражає легені, травну систему та потові залози. Хоч ген цієї недуги має кожен 20-й у світі, трапляється вона досить рідко. На Закарпатті муковісцидозом хворіють 15 осіб, усі з них – діти. Наймолодшому пацієнту не виповнився і рік. Про страшну хворобу та як рятують від неї – у наступному сюжеті моєї колеги. Під хвороби легень чи кишково-шлункового тракту часто маскується серйозне генетичне захворювання – муковісцидоз. Щоб поставити правильний діагноз, нерідко лікарі витрачають місяці, а інколи навіть роки. Батьки дітей, хворих на цю недугу, кажуть, після підтвердження діагнозу щомісяця потрібне дороговартісне лікування. Власних коштів на місяць потрібно 50-100 тисяч на 2 дітей. Щоб їх забезпечити медикаментозно, гіперкалорійною їжею, це щомісячно 50-100 тисяч. А якщо лягти ще у стаціонар, потрібно ще раз стільки. Особливо це стосується препаратів супроводу, які батьки повинні купувати за власні кошти. Допомогу виділяють із місцевих чи обласних бюджетів. Хуцька райрада вже виділила 74 тисячі гривень, а за кошти обласного бюджету закупили медпрепарати. Батьки, які до мене вони приходять, вони дуже емоційні. Я стараюся їм пояснити. Розумієте, має бути взаємопорозуміння між батьками і можливостями нас, як лікарів. Тобто мається на увазі фінансування. Ми стараємося максимально, що ми можемо зробити. Ми тільки можемо подякувати обласному бюджету, тому що, наприклад, іменно оцей Ольга Антонівна панкреатин 25 тисяч, 110 тисяч одиниць, ми вже його отримали, я вже його продавала. Ми отримали 240 упаковок пульмозиму, і сьогодні мені сказали ще радісну новину, що ми отримали ще 220 вчора упаковок, і я думаю, що я вам роздам. Головна проблема – лікування та реабілітація – відсутність необхідного фінансування. Батьки хворих дітей сподіваються, завдяки медичній реформі з'являться нові можливості та шляхи забезпечення хворих. Програми розраховані на багато-багато років, а іноді і на все життя тої дитини. Тому, я думаю, лише спільно. І крім того, ми зараз вступили в активну фазу реформування, коли дуже важливо зберегти все хороше, котре було в нас, і надбати нові шляхи фінансування для медикаментозного забезпечення. Фактично у кожної 20-ї людини є ген муковісцидозу. Якщо цей ген у обох батьків, дитина народжується з цим захворюванням. Наразі на Закарпатті 19 дітей з діагнозом муковісцидоз. Найменшому пацієнту всього 8 місяців, найстаршому 15 років. Ще у 4 дітей діагноз ще остаточно не підтверджений. Захворювання фактично невиліковне, але при правильному лікуванні хворий може жити повноцінним життям. В Ужгороді родзинка міста – приманка для туристів під загрозою. На стовбурах сакур місцеві жителі помітили червоні позначки. Невже візитівку обласного центру планують зрізати? Якщо і так, то чи є в планах засадити нові дерева, дізнавалися мої колеги. Мікрорайон Галагу в Ужгороді – саме тут в період цвітіння сакур туристів чи не найбільше. Рожеві бутони японської вишні масово приваблюють для фотосесій. Однак днями на деревах у мікрорайоні з'явилися дивні позначки, що вкрай збентежили жителів міста. Ой, не хочу быть с радофилом, но эти кресты на сакурах в районе улицы Брощайкив мне не очень нравятся. Есть информация, что готовится большая санитарная вырубка. И большинство старых сакур в районе Галагов помечены такими крестами. Да, старые и аварийные деревья срезать нужно, никто не спорит. Но если вырубить там все старые сакуры сразу, то будет беда. Таке повідомлення у себе на сторінці розмістив ужгородець Сергій Денисенко. Чи справді сакури планують зрізати? Це питання журналісти М-студіо поставили до міської влади. Деякі дерева сакури дійсно помічені. Помічені вони після обстеження комісійно.
оскільки вони знаходяться у аварійному стані. Аварійних дерев є багато, створена відповідна комісія за участі і працівників біологічного факультету, які як спеціалісти роблять обстеження і приймають, ми мусимо їм довіряти. Заступник голови зазначає, дерева в місті обстежували на спеціальній комісії науковці, біологи, громадськість. Деякі дерева у мікрорайоні були висаджені ще у 20-х роках, і сьогодні вони в аварійному стані, тому їх потрібно зрізати. Однак чи з'являться замість старих сакур молоді саджанці? Бачення таке, що спочатку будемо підсаджувати нові дерева, щоб містяни побачили, що ми не тільки хочемо зрізати фактично гордість нашого міста, але спочатку ми нові будемо підсаджувати, а потім аварійні зрізати. Варто додати, різатимуть старі дерева не тільки у районі Галагов. Також низка дерев позначені і на проспекті Свободи та в інших районах. Варто додати, посадка перших 250 дерев вже стартувала. На Рахівщині чоловік стріляв у повітря неподалік сільської дискотеки. Співробітники Рахівського відділення поліції встановили особу, яка підозрюється у хуліганських діях у селі Богдан. Правоохоронці затримали чоловіка, який приїхав на дискотеку та налякав людей пострілами у повітря. Це 25-річний непрацюючий місцевий житель. Чоловік під'їхав на автомобілі Nissan Patrol і за 100 метрів від закладу, де проходила сільська дискотека, вистрілив кілька разів у повітря. Унаслідок його хуліганських дій, на щастя, ніхто не постраждав. Зброю вилучено, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Та це не найгірше, що трапилося на Рахівщині цими днями. 6 листопада увечері у селищі Великі Бички сталася смертельна ДТП. Водій автівки Міцубісі Outlander не впорався із керуванням та допустив зіткнення із деревом. Унаслідок аварії 23-річний пасажир загинув на місці. Інші молоді люди віком 17 та 20 років померли у кареті швидкої допомоги. Ще двоє зараз знаходяться у реанімаційному відділенні у важкому стані. Водій автівки абсолютно не постраждав. Наразі відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили загибель кількох осіб». Карається воно позбавленням волі на строк від 7 до 12 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Стосовно водія автомобіля 22-річного жителя села Вудиця, поліцейські вирішують питання про обрання міри запобіжного заходу. Його вже затримали і взяли взірці крові на вміст алкоголю. За останні кілька днів на Закарпатті трапилося уже 3 випадки, коли зникають малолітні діти, і їх по декілька діб шукають правоохоронці. Неділю ввечері пішли із дому і не повернулися 2 брати віком 8 та 11 років, жителі села Кучава, що на Мукачевщині. Цілу ніч хлопців шукали поліцейські, і, на щастя, таки знайшли малолітніх уже наступного дня. Наразі вони нормально себе почувають, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. А от іще один випадок. Трапився він вчора, 6 листопада. Зранку чотирикласник пішов у школу та не повернувся. Правоохоронці знову ж таки цілу ніч розшукували дитину і, дякувати Богу, 10-річного хлопчика сьогодні вдалося знайти. Виявляється, він ховався у підвалі від власної матері. Тепер поліцейські перевіряють, чи чинила сім'я насильство над дитиною та працюють із родиною і психологом у школі, де навчався Віктор Свирида. До цієї роботи долучиться і служба у справах дітей та перевірить житлово-побутові умови сім'ї. Батьків притягнуть до адмінвідповідальності, якщо ж підтвердиться інформація, яку заявив хлопчик. Може бути піднято питання про вилучення його із родини. Вперше за 3 роки українці купили більше валюти, аніж продали. Про це йдеться у звітних даних НБУ. У жовтні населення продало майже 709 мільйонів 600 тисяч доларів і купило 712 мільйонів доларів. Таким чином, чиста купівля валюти населенням становила 2 мільйони 400 тисяч доларів. Останній раз купівля валюти перевищувала продаж у січні 2015 року. Зазначимо, що дані стосуються лише офіційних операцій з обміну валюти та не враховують сірий та чорний валют. Ринки. За тиждень на Закарпатті виявили 47 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, було складено 37 актів про порушення правил серед населення та 10 актів в юридичному секторі, повідомляє прес-служба ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Найбільше за останній тиждень незаконно втручалися в електромережі у Хуському районі. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження корпусу лічильника, розбите скло, а також шляхом зриву пломб на засобі обліку. У юридичному секторі
секторі факти крадіжок було виявлено у 6 районах Закарпатської області: в Ужгороді, в Мукачеві, Виноградівському районі, Тячівському, Мукачевському та Хуському районах. Також з 29 жовтня до 5 листопада комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на загальну суму 214 тисяч гривень. У Мукачеві в Закарпатській обласній дитячій лікарні медики почали вивчати іноземну мову. За рік планують вдосконалити свою англійську, аби бути ще більш універсальними спеціалістами. Спілкувався із ними і наш Євгеній Пасічник, тому далі з цієї теми детальніше. В наш час багато працівників сфери охорони здоров'я вчать медичну англійську. Хтось це робить для того, щоб спілкуватися з іноземними колегами, а хтось для того, щоб брати участь в міжнародних конференціях. Почали вивчати англійську і лікарі Закарпатської дитячої обласної лікарні. На сьогоднішній день це вже є не якась примха, це вже не якась рекламна акція, це необхідність, в яку ми практично, як то кажуть, вперлися носом, і треба вже далі щось робити. Тричі на тиждень. Заняття. Всі лікарі розбиті на три групи, вони перед тим були протестовані в залежності від рівня уже існуючих знань англійської мови, і під ці групи розроблені програми, і вже з цими групами проводиться заняття. Вивчати почали з розподілу по групах, відповідно до результатів попереднього тестування на визначення рівня володіння англійською мовою та враховуючи базові знання мови. Це люди, які вже звикли до навчання, і вони завжди хочуть багато інформації і бажають багато розмовляти, тому з ними дуже цікаво насправді. Самого базового, але знову ж таки базового, це не з алфавіту, тому що це не маленькі діти. Лише з найважливішого, тобто розмовні аспекти. Спочатку як привітатися, потім як розказати про себе. Зараз ось ви були присутні, про їжу ми говорили, а також про свою сім'ю. Після освоєння базового рівня перейдуть до вивчення медичної тематики. До нового року ми плануємо покрити якби загальну базу, тобто це розмовний рівень, і після нового ми будемо брати вже профільовані предмети. Зараз ми трошки лише це все зачіпаємо, ці теми, як, наприклад, ви чули saturated fat, тобто насичені жири, трошки починаємо, але основне буде після нового року. Самі ж лікарі кажуть, вивчення мови безперечно відкриє нові можливості. Впевнені, в майбутньому їм це знадобиться. Адже чимало наукових публікацій, медичної літератури та інших спеціалізованих видань саме англійською. З першого заняття хочу вам сказати, що так захопило, що уроки ці всі проходять, нам здається, що вони за 10 хвилин проходять, хоча близько години вони в нас. В принципі, лікар – це є така професія, і ми маємо знати інформацію в цілому світі, як вивчається медицина, і, звичайно, незнання мови – це така заслонка для нас, і це неправильно, що ми не знали англійську мову. Дійсно, мене дуже радує, що молодь зараз знає англійську мову. Нам треба підтягуватися до молоді. Курс вивчення розрахований на один рік. За цей період і планують опанувати нову мову. З найнаших команда з Ужгорода стала чемпіонами України з регбі-лігу. У змаганнях взяли участь 6 команд з Ужгорода, Мукачева, Тернополя, Івано-Франківська, Краматорська та Покровська. На першому етапі їх розділили на дві підгрупи, де зіграли матчі за коловою системою. За підсумками групового етапу були визначені пари команд, які зіграли стикові матчі за відповідні місця. У фінальній боротьбі з рахунком 12-6 на користь Ужгорода на останній хвилині другого тайму студенти Краматорська здійснюють спробу із правого краю ігрового поля. У результаті 12-10. Проте незручна позиція не дозволила зрівняти рахунок, і таким чином чемпіоном України з регбі-лігу серед студентів 2017 року стала команда Ужгородського національного університету. На території Національного природного парку Синевир запрацював притулок для хижих птахів. Тут будуть тримати пернатих, які потрапили у неволю і потребують реабілітації. Із першими мешканцями центру познайомилися і наші журналісти, тому детальніше у наступному сюжеті. Доброзичливими цих птахів назвати складно. Відвідувачам вони не надто радіють. Та, за словами Василя Макара, спершу ці пернаті були ще більш полохливі. Чоловік доглядає за соколами, відколи ті тут оселились. До свого опікуна потрохи звикли, адже саме він щодня їх годує та про них піклується. На кожну пару по окремому вольєрику. Тобто довжина 6 метрів, ширина 3 метри, висота 4,5 метри. Вони себе почувають добре, добре. Якщо б вони були голодні, то, звичайно, б метушня була, але ж так вони покормлені. По кормах на одного сокола мінімум 120-150 грамів живого корма. Вольєри облаштували так, щоб птахам було максимально зручно, та вони почували себе не гірше, ніж у природному середовищі.
дизайн ніби 80% під природу. Тобто, де вони, на чому сплять, на яких бачите, ось такі природні. Не то, що як зробити там на курку, там кинув досочку. Все підстроювався, ходив по лісі, збирав такі кривенькі, як кажеться, сучки, щоб вони собі відпочивали на тих там, в кожному вольєрі. Центри реабілітації птахів, котрі потрапили у неволю, почали будувати ще навесні. Наприкінці літа вольєри вже були готові приймати пернатих. Відтепер в Національному природному парку «Синевир» піклуватимуться не лише про бурих ведмедів. Нещодавно тут побудували реабілітаційний центр для хижих птахів. Єдина відмінність від прихистку для чотирилапих в тому, що усіх мешканців цього центру будуть випускати у дику природу. За словами працівників НПП «Синевир», відкриття такого центру допоможе збільшити популяцію хижих птахів та зменшити використання їх у комерційних цілях. Адже випадки, коли хижими птахами торгують, не рідкість. Центр для хижих птахів – це спільний проект Національного природного парку «Синевир» та Українського товариства охорони птахів. Він був побудований з метою взяти під захист рідкісних хижих птахів, які з цієї чи іншої причини опинилися в неволі. Наприклад, якщо таких птахів вилучають митники, бо ж нерідко таке трапляється, коли соколів намагаються перевезти за кордон, в деяких країнах ці птахи дуже дорого коштують. Природне середовище проживання цих птахів – південні регіони України. Та є і пернаті з родини соколиних, які живуть безпосередньо тут, у Карпатах. Це є птахи, тобто дві породи. Родина соколиних є балабан, називається, і сокол сапсан. Зараз на даний період є 6 птахів. Було 12, ми їх вже випустили в дику природу, територія південь України, тобто Черкаська та Одеська область. Вони пройшли, тобто на території Національного природного парку, повний карантин. Приїхали вони до нас з Києва. Ось 3 місяці карантин пройшли, і ми їх в дику природу відпустили. Коли цих птахів випустять на волю, поки невідомо. Їх будуть обстежувати орнітологи та інші фахівці. Цілком можливо, зимуватимуть вони тут, у притулку. А коли кормова база буде достатньою, їх відпустять у дику природу. Таким було останнє повідомлення сьогодні. Що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся далі. Життя після переїзду. Обласний театр продовжує працювати у Хусті. Осінній відпочинок. Які заклади найчастіше відвідують мукачівці? На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей!